Паспорт громадянина України – документ, який дає право їздити без віз до 143 країн світу. Аби його отримати, іноземцю треба виконати певні умови. У заяві засвідчити, що дотримуватиметься української конституції та законів, відмовитися від іноземного громадянства, безперервно проживати упродовж 5 років на території України, підтвердити наявність доходів, отримати дозвіл на імміграцію та володіти державною мовою або її розуміти. Иностранные граждане после подачи заявления на получение гражданства ждут в среднем от года до двух лет. В связи с войной иностранные граждане, которые воюют и в составе вооруженных сил Украины, им сделали упрощенную процедуру. І вони можуть отримати гораздо швидше. Також український паспорт отримати можна за указом президента. Йдеться про осіб, які мають визначні заслуги перед Україною або становлять державний інтерес. Їм не потрібно підтверджувати наявність постійного доходу, а їм не потрібно отримувати дозвіл на імміграцію. Їм не потрібно дотримуватися строку 5 років проживання на території України. Їм не потрібно здавати іспит про знання української мови. А такий іспит, як умова набуття громадянства, для решти категорій став обов'язковим рік тому. Сертифікати отримали 627 осіб, які хочуть набути громадянство України. Була перерва від часу, від кінця лютого 2022 року, але три тижні тому комісія відновила іспит для набуття громадянства і вже 54 особи отримали сертифікат. А як в інших країнах? Звісно, в кожної держави є свої вимоги щодо безперервного проживання в країні. Десь 8, десь 10 років. Обов'язкова сплата податків та соцвнесків і, звісно, знання мови. А як щодо екзаменів? Аби стати громадянином Польщі, треба здати іспит із мови – усний та письмовий. Щоб отримати німецький паспорт, треба пройти тест із 33 запитань. А вони – про все, що стосується країни. Від того, яка тварина намальована на гербі або в яке свято у німців маскарад, до які є партії та коаліції або що вирішує опозиція. Тест можна проходити безліч разів. У Латвії треба здати 3 екзамени – на знання мови, історії, права та гімну країни. У Бельгії – 2 іспити – з мови та загальний, зі знання того, як працює країна, або ж мати сертифікат з інтеграційних курсів. В Україні екзамен теж має бути обов'язковим для усіх, і не лише на знання мови. Така петиція наприкінці травня з'явилася на сайті президента. Іспит має включати тест з української мови, тест з історії України. Кандидати можуть здавати тест ЗНО. Тест має зараховуватися з даним при отриманні 140 балів і вище. Тест на знання Конституції України. Кандидати можуть здавати той самий тест, що наразі здають кандидати на зайняття вакантних посад державної служби всіх категорій. Вивчення державного гімну України. Президент напередодні доручив Кабміну опрацювати і розглянути цю пропозицію, бо для цього необхідні законодавчі зміни. А ще подав до парламенту законопроект про особливий статус для поляків. Згідно з документом, їм дозволять перебувати в Україні упродовж 18 місяців. Поляки також отримують право на працевлаштування, навчання в закладах освіти, медичне обслуговування та окремі соцвиплати. Анна Каменєва, Валентин Бєліч, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».